Друзі, вітаю всіх. Сьогодні покажу вам дві пари окулярів захисних. Дещо розповім вам про комплектацію. Це відео буде нове експериментальне у мене на каналі, тому що я з цим ніколи не стикався. Ну і надалі будемо показувати вам ось такі товари. Перші окуляри – це ось такі, які йдуть із трьома лінзами. Відразу покажу вам комплект. Це чохол, такий захисний кейс, який чіпляється на моллі, на якийсь рюкзак чи на спорядження. Також, можливо, на пояс. Отака застібка в ньому є. Він доволі таки захисний, добрий. В ньому нічого ви не пошкодите. Самі окуляри, серветка і ось така лейба для того, щоб перевірити, чи вони поляризаційні чи ні. Дивимось через оці лінзи. Перша лінза, яка стоїть, це отака темна, сонцезахисна. Далі отака для контрасту і звичайна прозора. Вони являються захисними, захищають вас від якихось там уламків, не дуже, звісно, великих, але якийсь там камінь чи якась щепка, пил і все інше вони витримають. Далі тут в комплекті є отака штука. Це, якщо у вас проблеми із зором, ви замовляєте в офтальмолога собі лінзи сорозмірні, сюди їх ставите, відповідно, ось сюди ви їх кріпите, і помимо захисної функції, вони будуть виконувати ще функцію зору. Якщо ж вам це не потрібно, в комплекті є отака ще штука на ніс, ви одіваєте, тут все прорезинене, м'яке, і вам нічого заважати не буде. Таким чином знімаються тут, відстьобуєте оцю штуку, міняєте лінзу, ставите ту, яка вам наразі потрібна. Також є отаке кріплення, щоб повісити на шию окуляри. Кріпиться ось тут за оці вушка і чіпляєте собі на шию, коли вони вам не потрібні. Також комплектується таким чохлом, який буде захищати від подряпань їх, коли вони знаходяться, припустімо, у вас там в кишені, а не в цьому кейсі. Це були такі окуляри. Далі вам хочу показати ще отакі. Вони більш масивніші, з такою резиновою проставкою, яка буде захищати вас, окрім уламків, ще від якогось пилу. Припустімо, чи ви спітніли, піт не буде попадати вам в очі і буде більш комфортніше. Також є дві лінзи, відповідно, так само, як в тих окулярах, темні, контрастні і звичайні прозорі. Комплектуються ці окуляри ось таким чохлом, більш масивніший він. Окуляри, відповідно, також більш масивніші таким ось карабіном. І можна також закріпити на поясі, на розгрузці, на системі моллі. Тут отака ось липучка. І всередині отакі є дві проставки для того, щоб сюди вкладати лінзи. І вони один до одного не касалися і не подряпувалися. Ось такі, друзі, окуляри. Посилання я на ці окуляри вам залишу в описі. Звертайтеся відповідно до тієї людини. Всім вдалих покупок. Всім пока. Побачимось.